Всім привіт! Давно нічого не знімала. Тут виставила фото у Фейсбуці Пеперомій. Ось проста рата. Така вона гарна. І Пепер Спорт. Це взагалі бомбезні Пеперомії. Дуже ніжні. Ну, я не знаю, незвичні. Ну, дуже вони мені подобаються. Я виставила в цьому році, вони в мене дуже гарно перезимували. І я поставила у Фейсбуці фотографії їхні на згадку, бо буду вже їх ділити, розмножувати, обрізати, бо були на них замовлення, а після фото ще збільшилося. Ну, після фото у Фейсбуці, як я виставила. І сьогодні покажу вам, як я їх вкоріняю. І можете в мене замовити собі їх, хто бажає, хто ще не має таких, рекомендую. Я їх виростила з малесеньких, пересаджувала кілька разів, ну, збільшувала їм об'єми. От. І досягла таких, люблять вони, я помітила, такий легенький ґрунт. Трохи розрихлювачів додаю. І ростуть вони в мене на південному віконечку в підвісних кашпо. І стараюся їх не пересушувати. Ну, так. Ну, і не переливати, і не пересушувати. Ну, не знаю. Якось дружу я з ними. Не можу нічого поганого про них сказати. Зараз я підготую все для посадки і повернусь до вас. Поки що зупиню відео. Так, повернулася. Дивіться, в контейнер я поставила ємкості з ґрунтом, і більші, і менші, бо тому що є на різний товар, є різний купець. Хтось хоче дешевше придбати, ну, меншу і дешевше, хтось хоче більшу. Наприклад, замовили в мене більшу, хочуть. Ну, попросили, щоб я посадила на 300 гривень. То я взяла, так, беру лінійку, бо я не знаю, що це за розмір горщика. Зараз поміряємо. Так, горщик у нас 9. І сюди ми зараз насадимо. До речі, на AliExpress замовила ось такий сікатор. Ну, ніби непоганий, але як далі, чи не поржавіє він, не знаю. Так, буду я брати з краю. Так, так, так. Не видно. В тому році то вони в мене були в хужому стані весною, ці пеперомії. Там в мене є такі перші відео мої, які мені не дуже подобаються. Але от, знаєте, я забула, де вони в мене в тому році росли, ці пеперомії, що вони так повитягувалися. Можливо, холодніше в будинку, напевно, ще було в мене. Ну, в цьому році вони в мене супер виглядають просто.
Листочки ось такі теж можна вкоріняти, але це дуже довгий процес. Хто хоче, має можливість погратися, то можна, а я то й не знаю, чи буду я листочки вкоріняти, бо в мене з місцем проблеми. Так, нижні листки. Оце як я її пообрізаю, можливо, пересажу в ще більший об'єм. І побачимо. Ну, вона це 100% напускає нових пагонів, і вона навіть пускає гілочки. От я ось так, звідси оббираю листочки, щоб оце посадити в ґрунт. І вона потім з ґрунту, із оцеї гілки, з ґрунту теж дає гілочки. Ну, виходить, як з-під землі вони ростуть, ці гілочки. Так, 3 я вже зрізала. 3. Чотири. Чотири. Трохи, звичайно, листочків постраждає при цій обрізці, ну, але інакше ніяк. Так, 5. Це виплутати її звідси, то є. Так. Так, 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 секунду. Так. Ще зрізала. Не хотіла займати час з цим обрізанням, бо бачите, вони так заплутані, такі. Важкувато це все обрізати. Ось, дивіться, скільки листочків. Не знаю, шкода мені їх викидати. Напевно, може, все ж таки посію їх. Так, дивіться, буде в мене зараз ось... Ага, ще з AliExpress приїхали мені такі зажимчики. Чи, ну, як правильно, шпильки такі, щоб... фіксувати якраз добре ось такі рослинки, як ці пеперомії. Значить, буде в мене дешевші і дорожчі. Ось так робимо ми. Так.
Так, вкладаємо листочками доверху. І потім собі, дівчата, ви будете збільшувати об'єм. Ну, не зразу в більший, звичайно, не спішити, щоб не залити. Так, притрамбувала я. Все, зашпилили. Ну, от така буде. Така буде 70 гривень. Ось. Така. І ось по такому самому принципу зараз я сюди посаджу. Грунт, вже не пам'ятаю, чи я вам сказала, який, чи ні. Baltic Pit в цьому році я собі замовила для своїх рослинок. Мілку фракцію замовила, субстрат і таку крупну. Це я сюди нічого не домішувала. Для вкорінення цей класний ґрунт. Такий легкий, повітря проникний. Те, що треба для вкорінення, для рослинок. Такі класні, жирні гілочки, черепашки. Я садила, то втрамбувала трохи ґрунт. Зараз візьму, добавлю. Так, бачите, вам видно, який він такий. Різна фракція і мілка, і крупна від нуля. Від нуля до 40. Зараз ми
повкладаємо. Так. Потім собі Оля ще сформує. Зараз я це відео їй скину в особисті. Вона собі подивиться. Цими прищіпками я не буду продавати. Ці прищіпки я для себе замовила. Хіба десь там, ну, може, хто вже захоче, там декілька штучок, то по 2 гривні. Але, ну, упаковку цілу я не можу продати, бо я 2 упаковки по 50 штук замовила для себе. Ну, от все, вона як вкоріниться і піде в ріст, то вона швидко виросте, величезна, така, як у мене. Такі. Тепер, зараз з цією простата, ось ця, ось така, 100 гривень, вже її купили в мене. Тільки чекаємо тепла відправити. А зараз посадимо кілька гілочок, дешевшу сформуємо. А ви собі, дівчата, оберете, хто захоче, яку захоче собі на свій смак, на свій бюджет, так скажемо. Так само. Ой. Наріжемо. Дуже шкода, що вона так сплутується. І щоб обрізати її, то треба трохи втратити. Так, так само обриваємо. Ой, обламала. Ой, щось ця якась ніжніша ламається. Ну і, напевно, ще сюди гілку. Ні. Один. Так, робимо. Ну, ця дрібніша трохи має менше
більш трошки витягнутіші гілочки за Pepper Sport. Так, з ними трохи треба погратися. А, до речі, дівчата, з пройдешнім вас 8 березня. Вчора я була на роботі. Можна було би вчора щось зняти, але я була на роботі. Так, ще одну гілку сюди посадимо. Ну, вона як вкоріниця, вона ось так заплетена і почне пускати на згинах. Отам, я не знаю, забула, як цей ефект називається. Коли вигинаєш гілку, то вона починає давати пагони. Ось. Ну, така, напевно, буде теж 70 гривень, ну, але це не сьогодні, як вкоріниться і трошки розкущиться така пеперомія. Ну, і, звичайно, можу більшу насадити. Ну, ось так. Ось такі пеперомії в мене. Хто бажає, замовляйте. Ці їдуть в контейнер. Поливаю теплою водичкою їх. І все. Після вкорінення буду виставляти. Так, напевно, я вже скоро зроблю у Вайбері групу продаж. І там мені буде краще з вами списуватися. Досажу я вже без вас, звичайно, щоб не затягувати відео. От. І всім бажаю гарного перегляду. Що ще сказати? Гарного перегляду. І обирайте щось для себе з моїх рослинок, будь ласка, бо мені треба вже їх продавати, бо в мене місця взагалі немає. На все добре, па-па, бувайте, до нових зустрічей!